Михайло Ястремський – ліквідатор наслідків Чорнобильської катастрофи. 15 діб перебував у зоні відчуження, далекого 86-го. Тоді Ястремський працював заступником начальника штабу зведеного загону пожежників Вінниччини. Згадує, ніхто не вагався, їхати чи ні. Не ми, то хто. Тому я не можу сказати, що були якісь приклади, що нехотіння, небажання. Всі знали, що ми приїхали туди рятувати Україну, а то може все людство і всю планету. Наразі у Вінниці проживає близько 3000 постраждалих від аварії на ЧАЕС та 1500 ліквідаторів. Найбільшість, що нині турбує чорнобильців – це соціальний захист. Нас сьогодні турбує перелік ліків, які постійно видавалися по безкоштовним рецептам, фінансування цього проекту і, як ми вже говорили, забезпечення життєдіяльності диспансеру. Стосовно пенсійного забезпечення, наша чорнобильська громада буде включена до тих категорій, які отримують гідну пенсію відповідно до своїх дій, трохи більше, як 30 років назад. У Вінниці ліквідаторів цього дня запросили до мерії. Тільки сьогодні можна оцінити, наскільки була би ця катастрофа в цілому для людства, для земної кулі, якщо б не відданість тих людей, вас в першу чергу і тих, хто загинув і помер потім вже в результаті захворювань. Ураження радіацією. Окрім слів подяки, чорнобильці отримали грамоти, квіти та грошові винагороди. Ольга Солдатенко, Володимир Черніков, ТНВ.